Бути молодим автоматично означає бути вільним, незалежним, незаангажованим та й, зрештою, необтяженим проблемами. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до вікової групи молодь належать люди від 25 до 44 років. Однак це тільки вікові рамки. Як стверджують психологи, молодість не визначається кількістю зморщок на обличчі. Це стан душі. І тільки ми самі визначаємо, коли старіти. На думку 10-річного Владислава, молодість дуже швидкоплинна і закінчується приблизно у 18. Хлопець каже, відрізнити молоду людину від старої неважко. У неї має бути на лобі. Морщинки на лобі мають бути? А окрім морщин, як ще визначити, що людина вже не молода? Їй важко ходити. А от ті, хто вже давно змирився із морщинами на лобі, кажуть, старіти не поспішають. І на зміни зовнішнього вигляду зовсім не зважають. Поки душа молода, ніщо інше не має значення. Поки вона багато рухається, то молодість продовжується і до 80, я так рахую. Тому що мені скучно дивитися на ту молодь, котра стоне, плаче. Ну, таке не має бути. Молодь має бути вся в русі. І до 120. Я зараз в своєму віці ловлю кайф, тому що я можу робити все, що я захочу. Якщо в вашому віці треба працювати, до 30 років ви рахуєте, що це життя, а насправді після 30, з 30 до 40, до 40 років треба працювати, як коняка. А потім треба берегти своє добро, барахло, сидіти на ньому. А вже пізніше в моєму віці то мені все одно це барахло. Я просто живу і радуюсь життю. Молодь – то стан душі. А не важливо, скільки тобі років по паспорту, ти будеш молодий, поки ти рухаєшся і поки ти молодий в душі. Пан Сергій додає, нинішній молоді навіть заздрить. Адже вони мають сотні можливостей для власного розвитку, як фізичного, так і духовного. Нема жодних перепон, заборон, стереотипів. Зараз є повна свобода дій. Головне – бажання займатися собою. Ми були все-таки росли при Радянському Союзі, ми були зашорені. У нас була партія, Ленін, комсомол і так далі, і тому подібне. Наша молодь орієнтована на Європу, наша молодь орієнтована на розвиток. На творчість. Ой, да, творчість. Да. Творчість, то дійсно, вони зараз більш, я не знаю навіть, як то сказати, толерантніші. Вони хочуть розвиватися, вони вчать мови, є стимул поїхати десь щось побачити за кордоном, відповідно привезти додому. І це все внідрять вдома. А от пан Петро переконує, молодість – це велика відповідальність. І просто жити та дихати на повні груди замало. Поки молодий, потрібно багато працювати над власним розвитком та розвитком того, що тебе оточує. Час ставить свої, скажімо так, вимоги перед тією молоддю. Їй потрібно усвідомити, що на ній лежить оця, тобто ноша, гідно її бути в період змін. Тому так якби тримати хороший курс. Молодий, здоровий, багато ще попереду всяких ідей, сил для того, щоб ці ідеї реалізувати, бажань. От тому і це краща пора. Пан Валентин каже, незважаючи на те, що йому вже за 60 і досі почуває себе молодим. Багато подорожує, пізнає нове, словом, насолоджується життям. Каже, з віком змінюється тільки одне. Змінюється те, що дивишся на гарних дівчат і тільки дивишся. Вони усміхнені, активні, закохані у життя, їм за 60 і вони молоді, тому що, кажуть, хочуть бути такими. Із висоти власного досвіду нинішній молоді рекомендують. Не плакати, що все не виходить, що роботи немає, таке не буває. Мені вся робота прекрасна, такої роботи немає, що я не люблю робити, чи там їсти, чи прибирати, чи що мені все подобається працювати, так і молодь має. Не оглядатися ні на кого, розвивати себе і радитись своїм досягненням. Не там, що гроші зробив, чи що. От переступив цей страх. Щось зробив того, що ти собі раніше не дозволяв. Це перемога твоя особиста. І таким чином ти живеш. Не оце барахло, що приходить, відходить, коплять його, потім воно зникає, діти виростають, дітям то не треба абсолютно. Людина цінить те, що вона сама зробила і зробила. І тому до 30 років особливо треба перемагати свої страхи. Треба бути самостійними.
А все від цього вже залежить, наскільки ти організуєш своє життя, так воно й буде. Надо все-таки жить, не особо там на чем-то заморачиваться, и каждый день проживать, и говорить каждое утро, слава Богу, что этот день пришел, а ночью слава Богу, что я его прожил.